Сьогодні на нараді, яка відбулася у виконкомі, остаточно затвердили, що фестиваль «Зося 2022» під номером 28 відбудеться. Правда, технічні служби запропонували його провести в один день – 25 вересня з 11 до 19.00. І щоб побачити, що буде відбуватись на новому фестивалі, потрібно зареєструватись до 20 вересня. А трохи докладніше про те, що з себе представляє новий фестиваль, розповість Ніна Єрьоміна, директор фестивалю. Вона була, є і буде, та не говорити, не підняти важливу тему на весь світ, та про те, як Україна наразі себе почуває, да, і так далі, і проговорити це із медіа, із юними медійниками, це дуже важливо, да, один день, абсолютно, 25-го, і це назвали за допомогою молоді, це молодь назвала, тому що це молодіжний фестиваль, і вони повинні там керувати, що вони там хочуть на цьому фестивалі, вони працюють, да, вони ідею придумали, що це Зося форум, і девіз ми в цьому році змінили, да, хочу бачити світ сміливими, да? І формат змінили, і проведення змінили. Одне залишається незмінним – це віра в перемогу. Можливо, це буде якийсь формат а-ля єдиних новин. Да? Один день з 11 години до 18, до 19 вже є повністю проект ось такого програми на день, на цей, на Зосю форум. І з нами дуже класні журналісти, як я завжди говорю, молодь, він учора з вами, тобто він сидів в телевізорі, да, а сьогодні він з вами, да, він такий професіональний, він такий крутий. От, тому з нами телеканал «Рада» Тетяна Гончарова, з нами єдині марафон, єдині новини, 1+1, з нами, як звичайно, Євген Плінський вперше, а Євген Коксін наш, да, він завжди нас підтримує, це нічна варта. Да. Ідея цього нашого Зосі форуму виникла така, що ну, от головна ідея, да, чому я там, де є? Тому що дуже багато людей по Україні, да, чому я там, де є. І от в цьому блоці у нас будуть протягом дня або в якийсь конкретний термін, будуть включатися люди з різних країн світу. З Польщі, з Чехії, з Німеччини, з Ізраїлю, да? І будуть розповідати свою оповідь, чому він там, де є зараз, він українець, але він зараз в Ізраїлі, або вона українка і вона в Ізраїлі, вона журналістка, вона в Польщі, зараз в Гданську, і що вона там робить, да? І як вона виконує ось цю чудову роль амбасадора України, да? І взагалі, як все це, да? І дуже класно в нас там є журналістка із Польщі, яка сказала, що не пристосування, а адаптація. Да? І от ми про це будемо говорити, як українці адаптувалися в кожній із країн світу. І це буде, мені здається, це буде дуже класний для нас такий досвід, дуже класний урок, який ми винесемо, да? Що, да, звичайно, нам всі допомагають, всім добре, але дома найкраще. Усі технічні нюанси, проведені Зосі, протягом тижня будуть вирішені. Ми ж, в свою чергу, постараємось нагадати, як проходили попередні фестивалі. Протягом 2 тижнів ми будемо показувати вам фрагменти з різних програм. Цього вівторка ви вже побачили ексклюзивний концерт «Океана Ельзи» 2000 року на нашому телеканалі. А якщо ви не встигли його побачити, дивіться на ютуб-каналі «Медіа Дім Свята». А у четвер, знову ж таки, на нашому каналі концерт Джері Хейл «Зося 2021». І чекаємо 25 вересня.